дуже переживала, щоб нарешті почали з'являтися переклади есеїстики про мистецтво, да, сучасної есеїстики, сильної, нестандартної. І цього року дійсно такі переклади вже були, вони з'явилися. От, тому у мене є спеціальна премія для пані Ольги Андрухової. Думаю, що книжка видавництва Таші, не знаю, так, що це видавництво, яке видає найбільше книг в світі. Це дійсно найкраще видавництво, яке видає книжки по мистецтву. Да. І я дуже-дуже рада, ви мене ну, просто порадували дійсно тим, що ви зробили. Всі 5 років такі скромні ніби грамоти, і вони всі різні, тобто це ціла колекція таких грамот, вони ніколи не повторяються. Робив мій син. Ти сьогодні так з нами, так що. Я розумію, що вже п'ятірки не стали, але в дизайні ця п'ятірочка, вона все-таки присутня. І зараз я буду, оголошу всі 10, як правило, у нас 5 да, лауреатів, а цього року у нас 10 лауреатів, і це було складне рішення, да, тому що не всі увійшли, яким ми нагороджуємо лауреатство да, цих премій. Я знаю, що пані Софії Чирак немає, вона у Львові. Правда? Але ми її також привітаємо. Тому що, як виявилось, в нашій країні дуже мало хороших богемістів. Тобто людей, які перекладають чеською мовою. Не тільки балканська є проблема, але, як виявилось, і чеська проблема. Проблема з чеською – це також проблема. Тому ми відмітили її переклад як такий, що все-таки підтримує ці зв'язки ніби з країною, яка дуже близько, а виявляється, віддаляється від України. Друга премія теж людини, якої він не зміг сюди приїхати, теж з дуже нестандартною мовою. Це переклад з фінської. Ви знаєте, да, що у нас також є проблеми з північною Європою. І от одна із лауреатських грамот буде передана Фінляндію. Бо пан Юрій Зуб, який давно перекладає з фінської, зробив, як на мене, чудесний переклад. Людини, яку я не зможу вимовити, Іллею Гансунінену. Але це естеїстика, яка називається «П'ять варіацій України». Дуже сильний текст, дуже радий вам його почитати, тому що це погляд з фінського боку на Україну, ну зовсім не стандартний, і мені здається, він добре перекладений. Значить, теж складне ім'я, я не впевнена, що ця людина тут є, але була би рада, якби. Северин Маркіян Скальський. Yeah. Я музикант і... Музикант? Ви пишете музику? Ні, я ланчеліст і... Прекрасний. І художник трохи. Ну, так, і, ну і маю закінчену цю філологію англійську. Кого? Ну і в мене ще... І що головне все-таки? Якось мені просто хотілося, перекласти, щоб було. Щоб було. Щоб було. Якась така внутрішня музичність? Так. Поетичність. І музика, власне, Бетховена. Я досі не чув це місце Солемніс. Чудова річ. Якщо не слухали, то дуже добре.
Але я сподіваюся, що ми ще далі вийдемо. Хочу дуже навіть. І ще хотів сказати, що там багато мені моя вчителька допомогла в цьому. Тобто як багато, скажімо, речі, які я давав передивлятися. Я не збираю. Вона вчителька з музики? Ні. Марія Габлевич. Тобто все-таки люди в колонах тут є. Це зрозуміло. Я маю на увазі, вона перекладає дуже солідну історію. І ми також подякуємо. Пані Марині Семенчуковій. Є пані Марина, немає? За переклад Кріштофер Кітченс. Смерть в законі. Роздуми очевидця. Це дуже страшний текст. Один із найстрашніших. Який взагалі був перекладений. І ну, я, чесно кажучи, от коли прийшов цей текст, я не змогла дочитати. Напевно, це переклад за таку інтелектуальну мужність. Тексти, які стосуються сучасного образу смерті, вони також з'являються у нас. Тому що, як ви знаєте, українцям ще поки що дуже складно літературно осмислити смерть, яка дуже поруч з нами. Так що подякуємо Марині. Пані Ользі Зділ за переклад Фредеріко Гарсія Льорки. Скажіть нам два слова, як ви взяли взагалі, ну як ви вирішили це перекладати? Те, що вже було перекладено в українській. Це вже вічно. Це було перекладено, але той переклад, ну, я би сказала один раз Миколою Лукашем, бо я знаю інший переклад, такий сумнівно якісний, я дуже не знаю, хто ця людина, може він і надрукувався. Справа в тому, що колись я читала Льорку дитиною ще російською мовою, бо я взагалі з російськомовної родини. І коли я прочитала уже дорослою українською мовою, я зрозуміла, що ну, порівняно з тим, що я читала російською, це щось геть інше. А коли я стала читати це в оригіналі, я зрозуміла, що це дійсно не Льорка. І український, і російський переклад? Український. Насправді російський, ну, російських дуже багато перекладачів перекладало, і там є шикарні переклади. Хоча, ну, самі розповіли про поетичний переклад, це у нього гривиться. Не всі різні. Але Лукашевський Льорка – це не Льорка. Ну, по моєму відчуттю, навіть якби я його прочитала в юності Лукашевому перекладі, я би його навіть і не полюбила, цього поета, і він би не захопив мене так, як це було колись в дитинстві. Тобто це ревізія, ревізія. Ну, можна так сказати. Коли цей Лукашевий переклад вийшов, це було десь там з 60-х, здається, чи на початку 70-х років, то з Нью-Йорку, з нью-йоркської групи лідера її Юрія Тарнавського вийшла, ну, розгромна, можна так і сказати, стаття, яка називалася «Під тихими оливами» або «Вареники замість гітар». Де Юрій Тарнавський абсолютно справедливо, але, чесно сказати, надто емоційно, і тому його аргументація не дуже звучала, писав про те, що це дійсно не Льорка. Тобто, прикладом, коли Лукаш пише «Дві калини буйно мають у твоїх очах», то самі розумієте, що Льорка – це Іспанія, сутність Іспанії. Він писав про Іспанію, які калини там бути не може. І Іспанія – така унікальна країна, і саме її унікальність Льорка намагався передати у своїх творах, показати світові Іспанію. Коли Лукаш це переклав на українські реалії, і там, де у Льорки звучить глибокий трагізм, у Лукаша інтонації «Грейку, ми не журитися, туди-сюди повернися», це такий контраст. Сам Лукаш тоді спочатку не відповів на цю критику, мовчав, ляглася спокійна дискусія. Лукаш промовчав, а потім прислав
2015-му свою книжку цього перекладу і сказав, ну я не пам'ятаю дослівно, що там було написано, але